У нас сьогодні буде сесія питань відповіді доктора Якопа. Він не на якийсь з Фінляндії приїхав представляти спільнів на фінчувальну військову. Тож, привітайте, будь ласка, Ярко. Насправді, мені здається, багато кому з вас хочеться дізнатися, як, в принципі, відбувається все за кордоном, який шлях акторів за кордоном, як заявити про себе, що взагалі треба зробити акторові для того, щоб він отримав ролі, отримав якусь популярність, в принципі, мав змогу заявити про себе за кордоном перед іноземними режисерами. So we are really happy to have you here today, and I think many of our guests today have questions about how an actor can get noticed and what an actor role mm-hmm. to start getting noticed. Okay. Maybe secrets, Sam. Yes, it's nice to be here. I'm very, very honored to be here in this great festival. Yes, I'm from Finland. And you know, there's Finland, it's a north, Nordic country. And I don't know, there have to be a lot of secrets. And I have some advice. Для мене велика честь бути сьогодні тут. Як ви знаєте, я з Фінляндії. Фінляндія – це медична країна. І, звісно, у нас має багато секретів, таємниць. І я з вами поділюся з вами порадою. Будь ласка, підключіть нам мікрофончик. Дуже-дуже потрібно. Так, давайте розкажіть, як, в принципі, от ви як актор, як ви отримали вашу першу роль і що ви для цього зробили по великому? So could you tell us how did you get your first role and what did you have to do to get it? First role. First role. Oh, it was good. No, I was I graduated in Finnish Theatre Academy as an actor in 1997, so almost 30 years, I think. And what was my maybe in a study when I studied Theatre Academy, but in the first in my career I was in theater, and then more and more now in TV. Я закінчив фінську театральну академію на 7 року, майже 30 років тому. І мої перші ролі були в театрі, а потім за нас відбували. But if I remember right, it was some student play. I play something, and then someone in an audience, a producer or a director noticed me and asked me. I think it was a Finnish TV serial, Home Street. Якщо я правильно пам'ятаю, то я грав у студентській виставі, і хтось в аудиторії, якийсь продюсер мене помітив на сцені і запросив зніматися у фінський телесеріал «Рідна вулиця». А як далі? Тобто, от ви вперше заявили про себе, ви зіграли одну роль. Як далі почала створюватися ваша кар'єра? Чи ви заявляли про себе на якихось, хоча 30 років, напевно, тому не було платформ якихось акторських? Як далі акторові в Фінляндії заявити про себе, щоб про вас дізналися продюсери, кастинг-директори, режисери? So you played the first role, you got noticed, but then how did you develop your career? Probably 30 years ago, there were no special acting platforms for your things the most. But what did you have to do to get noticed more? That is a good question. I make a work, and then someone, some director, noticed me and asked me. Why change, I think. It's the most if I think my past or my career, how it's going. If I try to get work, it doesn't work, so it's in. Yes. Якщо чесно, я думаю, що моя кар'єра складалася випадково з більшого, тому що мене помітив мою роботу один режисер, записав далі зніматися, а коли я намагаюся отримати роботу, це стається річ.
А як саме зараз, от в той час, коли в нас повністю така цифрова індустрія, і ми маємо змогу зареєструватися, щоб вас побачили режисери з усього світу, кастинг-директори з усього світу, як зараз? Чи викладаєте ви, ну, я бачила вашу сторінку в соціальних мережах, я бачила ваші фото, я бачила ваш шоу-ріл, я бачила ваше About Me відео. Зараз це працює на ринку Фінляндії? So now we're digital world, when we all can be present on some online platforms, it doesn't work in the Finnish market, because this whole your social media pages, your portfolio, your showreel, and so on, doesn't... Everything's changing now, I think. There's going on some kind of self-tape revolution. And now I have been agency now in only two years, and now I know something about that, and I'm in the platforms, but I think I'm so old that my birth comes now in what I have had to do before. Насправді, дійсно, відбувається революція, і я став належним до агенції вже 2 роки і знаю трошки сьогоднішній ринок, але здається, що я вже на тому етапі кар'єри, коли моя робота йде попереду. На що зараз звертають увагу міжнародні Фінляндії кастинг-директори, режисери? Як у вас зараз відбувається процес комунікації з режисерами, з кастинг-директорами? Що відбувається на пробах? Що звертають у вас в Фінляндії увагу? So in Finland today, how does it happen? The communication between the actors and casting directors and the directors, what happens during the first casting? I think it's in many ways. It's many ways and it's very, very complicated. There have been only There have been no agency, but now it's coming. And casting directors, I think, 10 years ago, I think there was 2 or 3, and it's developing all the time. And now I have an agent, they ask me, everything is in smartphone. So someone called me or sent me email and asked, have you time? Are you interesting? Send yourself. And that's the first step. Насправді все постійно розвивається, тому що ще 10 років тому в Фінляндії було може 2-3 кастинг-директори. Зараз їх вже набагато більше, і зараз все відбувається в смартфоні. Я часто отримую повідомлення, чи є вільний час, чи є вільний, чи можна писати селф-тейп. І це є першим кроком. Як часто після самопроб відбувається? Ну, мені просто цікаво, чи вам це цікаво, наскільки після самопроб часто вас запрошують потім на живий кастинг, а потім тільки затверджують? Чи у вас одразу після самопроб етап затвердження? Як у вас відбувається? So in Finland, after the self-tape, do you often get invited to the live casting, or do you get invited directly to the movie, for example? Yes, nowadays, yes, first self-tape, and I do self-tape and wait, then maybe they reach again, okay, yeah, do another self-tape, a little bit large and something, and then after that we are waiting, maybe day, weeks, months, and then they maybe ring me the third time, but then they ask if I can do audition. So, go back to Russia, right? And after that, we are waiting again. And maybe yes, that's the process. Процес після перших самопроб доводиться чекати, може телефонують і кажуть, зробіть другі самопроби, все більш розширені, довші. Після цього знову період очікування тижні, місяці, роки. А після цього, можливо, запрошують вже на живий кастинг. Чи цікаво вам дізнатися, як вийшли самопроби? Так.
А розкажіть, будь ласка, як відбувається? Ви запрошуєте партнера писати самопроби? Чи довго ви до них готуєтесь? Скільки вам часу потрібно від отримання матеріалу для самопроби до моменту, коли ви вже її записали для партнера? How do you approach making the self-tape? Do you invite any partners to film it? And how long do you prepare from the moment when you get the materials to the moment where you kind of film something? It depends. It changes very much. It depends what they want. I try to do my best, and it takes 1 hour or 1 week. But it's not so good for actors if you have to do so much material. I don't know why I have to do week, but I have once. But I made it at home. Yeah, and if I need someone to help, my wife, I Mr. Schultz and. Say other lines, but it's very simple. I think young people here is a better who success at their side. Але це дуже зручно мати насправді. Отже, дуже по-різному буває з підготовкою. Я завжди намагаюся випуститися на хлопця, буде це одна година чи один тиждень. Залежить від багатьох факторів. Насправді дуже рідко мені бувало, щоб це цілий тиждень був, але бувало і так. І я роблю всі самопроби вдома, зазвичай сам, а якщо мені потрібна допомога, то в мене є дружина-режисерка. Яка завжди може. Клас. Що взагалі цікаво про проби? Є питання? Проби якось. Окей. На що найбільше звертають увагу, коли ви приходите на живі кастинги або ви пишете самопроби, вам вже, напевно, дають якийсь фідбек. На що зараз звертають увагу найбільше режисери, коли вони вас хочуть спробувати на ту чи іншу роль? What are the most important points that attract the director's attention during the live casting and during the self-tape? Like, do they give you any guidelines for that? You mean what I did? The directors of what are their main points that they value in the self-tape or in the live audition? What was different is, or well, same? For both. I think it's very important to try to be yourself. Who are you? And it's one. Advice, I think, and another is you can think how you want to be this role. What is your intuitively in this moment? How you want to act? Because after that, if you get this role, you are right person. Отже, я вважаю, що перша порада це намагатися бути собою, таким єдиниці роди. І друга порада це подумати, а ким ви хочете бути в цій ролі, як ви хочете це грати. Тому що якщо вас виберуть, то відповідно ви правильне рішення буде саме буде. Як ви готуєтесь до тієї чи іншої ролі? Чи є у вас особисті якісь акторські секрети? Do you have any personal? A little secrets how to prepare for this or that role? What the secrets is be real and use your head and heart and as I said, think what you want, what how you like to act. It's I don't know what is. I have one, not no one advice. Because I don't know what they really want. This is a good question. What casting director or director? Sometimes the orders is. It's very difficult, and it's very difficult to act, actor to understand what I do.
Немає якоїсь одної чіткої правильної відповіді, тому що складно буває зрозуміти, чого очікує касний директор, чого очікує режисер, якісь вказівки, які вони дають, можуть бути незрозумілими. Тому моя порада – це бути справжнім, задіювати і голову, і серце, і думати про те, як саме ви хочете працювати. Так, яке у вас, шановні, є питання? Як працює? Which method do you use when you act? Do you use like Stanislavski method, or maybe Meisner, or do you mix, do you have your own technique? How do you work? Absolutely mixed, and it's what is the role or what is the project, and I try to understand the whole project and what I have to do. Our theater academy, there is mixed all methods, and I have no one method. У мене немає одного конкретного методу акторської гри. Я використовую змішаний метод, правда, спочатку в театральній академії. І все залежить від ролі і від проєкту. Я намагаюся зрозуміти завжди проєкт. Do you have usually project just in Finland or in Olvid, or what is working? Or maybe you can go to project to UK or yes. Yes, I have been, it is some Finnish products, it's a shooting abroad. I remember I have been Sweden, Lithuania, Slovenia, for example. But I have one time I watched an Italian movie, and it was very interesting and open-minded experience. It is different? No, it's not different at all. It was very, I don't understand Italy, I don't understand Italian language, and I acted Italian. I have dialogue coach, and of course it was the comedy. And I was a Swedish film director who loves Lars von Trier. But it works, and it was very great to see how the work is. We understand. Так, зазвичай у мене було багато проєктів фінських, які знімалися в різних країнах, в Швеції, там, в Словенії і так далі. І був один проєкт, який робили в Італії. І це був дуже новий досвід, який відкривав мені нові грані світогляду, тому що я не розумію Італію, не розумію італійської мови. І це був, я мав грати італійською мовою, у мене був спеціальний коуч для цього. І також був дуже цікавий режисер, швед, який робить Ларс фон Трієр. And it's a very I like it. Cinema language and acting language and work language is the same all over the world. And this is very it's great. What about your country? It's usually do you have acting coach or is like depends on depends project? And one more question about production: how many do you have TV shows or more like movies? Yeah, and films. Acting coach. Maybe in Finland is it's something in coaches I have experience in that, and depends because I have always been a freelancer and works it's James in that everywhere, but maybe last year's more TV serial because movies is it's something. More and this Finland, there is not so many movies shooting one year. Так, щодо коучів з акторської майстерності, то в Фінляндії це не поширена практика, вона не має такого досвіду роботи. Щодо навантаження кіно чи в серіалах, то за останні роки здебільшого в серіалах. Хоча в мене постійно змінюється навантаження, тому що зараз став фрілансером, просто в Фінляндії знімається не так багато повнометражних.
Okay, of course, if you don't, if you're not a genius, it's not possible to sound native, but it's how to do work and repeat this poetically, lines and understand what you do and what you say, but I want Italian movie maybe 2 months. Months preparing, yes. Preparing these lines, my own time, of course. It's possible. Звісно, коли працюєш на рідною мовою, то якщо ти не геній, ти не будеш звучати як носій цієї мови. Але ти знаєш, треба докладати багато зусиль і хоча б розуміти, про що ті рядки, які ти промовляєш. Я свої рядки італійською готував 2 місяці у свій вільний час. Another one question about this project, why is it West choice you? It was the character from Finland or something? No, it's a Swedish. That was funny because they are looking for this Swedish character and shooting. They try to find this character from Sweden, Norway, and Finland. And I don't know why they want to Finnish actor to play Swedish character in Italian language. It's possible. Персонаж за сюжетом мав бути шведом і шукала актора в Швеції, Норвегії та Фінляндії. І я не знаю, чому вони обрали саме фінського актора, щоб брати шведа і дрісь. First of all, thank you for coming here during our award time to support. And my question is, how to choose the right agent? What criteria agent in order to get roles? What is your choice? How my agent? How to choose the right agent? I don't know. What's your experience? Питання про те, як підібрати правильного агента, на які критерії варто звернути увагу? I don't know how choose right agent or agency, but my Diamanda Management Agency is both Sweden, Norway, and Finland. And I theoretically like this idea. My work is abroad from Finland, and it's not only Finnish agency. But I don't know how it's now with. As I said, this industry at all is changing now, I think, fast, because it's a big digital work. Just уточніть, як знайшли агента, як почалася? How did you find your agent? I was in Berlinale Film Festival, and I asked, I need an agent, and there is casting director, give a number, and that's it. Так, я не знаю, як правильно обирати агента чи агенцію, але моя зараз агенція працює в 3 країнах – Швеція, Норвегія та Фінляндія, і мені це дуже подобається, що моя робота виходить за межі Фінляндії. А щодо свого поточного агента, то я його то на Берлінале кастинг директор мені дав контакт. Кого які питання? So, did you choose only one casting director at Berlinale? And just the one, yeah, because in Finland there's only I think only 2 casting agents, and one is all actors, so too many actors, and
another is only a famous actors and maybe 10. There is no this agency. I think it's changing now. That's why. Так, в Фінляндії наразі, напевно, взагалі дві агенції. Да? Вона працює з усіма акторами, їх там дуже багато акторів, а інша працює лише з відомим актором, там вже акторів 10. Але зараз це швидко знається. You said about your Italian experience, really, and you said it's real. How about it? Have you ever tried to get a role in American culture, basically? That's an experience in your life. Maybe one. I tried, but not it's very possible. Yeah. Can you say about this? How you find this? Yeah, maybe my agent sent me some. You get the contacts to your agent? Of course. I can give you. Отже, питання, чи намагалися ви отримати роль колись в Америці? Один раз намагався, але, на жаль, безуспішно. І цю роль мені запропонувала моя. Окей, тоді в мене питання взагалі. Яка у вас акторська мета? Чи є у вас зараз, можливо, бажання потрапити, я не знаю, на якійсь платформі відомі, міжнародні в проєкт? Чи куди ви, от, які ваші цілі, яка у вас планка, куди ви хочете досягнути? What are your current acting goals and ambitions? Do you want to get a certain platform or a certain role? What do you aspire to? Dream big. Yeah, dream big and enjoy your work. And I love acting work and movie and shooting work. That is my intuition. And yes, enjoy what you do, or enjoy, yeah, life. Мені це, звісно, варто, але для мене найважливіше це отримувати задоволення від роботи. Я дуже люблю зйомки, дуже люблю кіно, і це найголовніше, що приносить задоволення. One more specific and strange question, so maybe individual. But I'm really interested about salary. Yeah, and about money in Finland, it's like a good job and good salary, or it's usually like a minimal upper reward. Yeah. It's going in actors' experience. It's going worse and worse, and salaries going down. And in Finland we have this problem. I don't know how it's in here in Ukraine, but in Actors Unity and this industry, we don't have what is Kaisa Työehtos? We don't have an agreement between the producers union and the actors union. So it means that producers don't have any fixed minimum wages, which they have to respect. So they can offer basically anything. We don't have. There is like non-written rules, and which many actors like, you don't go under this, you don't go under that. Mm-hmm. But the producers and the companies, especially the stream, they're blaming the streamers now when you're talking about television series, and they're putting all the blame there and saying that with the streamers, they just have to have all the royalties, they have to take everything. And so that means that and we don't have any money, the budget is so small, so they're being really, really like criminal in the way that they're lowering the salaries all the time. But the Actors Union, it tries to keep balance minimum wage at some point. So that sense it's... We don't have the Actors Union. Так, питання про акторські зарплати, чи є якісь мінімальні ставки і так далі. І насправді ставки зараз акторські Фінляндії знижуються, на жаль, і немає домовленостей між формальним володостей між спілкою акторів і спілкою продюсерів, яка б зазначала мінімальні ставки. Тому, власне, продюсери можуть пропонувати все, що завгодно. Вони, звісно, є написані правила, що нижче певної ставки актори не випускаються,
Але зараз злочини зниження вистави, проте багато хто звинувачує стрімерів через те, що вони отримують роялті і так далі, через те, що низькі бюджети, але тенденція така. And if I can add, it's in a way a brutal business, because then the very famous actors who are usually given the biggest roles, they can lift their salaries as high as they want. And since there's no agreement, then if you are like a normal actor who's normally working, but then there's no way you can say that if this actor is paid this much, I want the same. It's like, no. So they can play around with the salaries a lot. So yeah. So they would just not cast you if you ask like for more. You can say I won't come to this if you don't pay me this. Then they say, well, sorry, we don't have it, your choice, and you take it or leave it. І жорстокість бізнесу полягає в тому, що відомі актори, звісно, можуть вирощувати високі зарплати, завищувати як завгодно високо, але, на жаль, через те, що немає формальних домовленостей, інші актори не можуть прийти сказати, я хочу таку саму зарплату. Звісно, ви можете сказати, що я не впаду на ще певної ставки, але тоді вас. Yes, of course. Maybe it's more questions about why. See, this director and producer, and she understands more. Today our small talk, at the start of this day, we had a small talk about the actors tonight, and in our country we don't have the actors tonight. So, and I think it's a really difficult question. Maybe you have some advice for us, like when you bring in actors and just how to build them this. How to build an actors union, yeah, and develop. I think as actors you have to do it yourself. You should have somebody who's very aware and knowledgeable about the situation, the legal situation of all the salaries, the budgets and stuff like that. And then you could somehow you could start small and build up so that you have some kind of community amongst yourselves as actors. To build that. That's how the Finnish Actors Union started. A famous actor in the 50s, he founded the Actors Union, and he built it like from scratch, so it started that way. So it came from inside the acting community, and that's how it started. So yeah. Sorry. Щодо побудови акторської спілки, то я вважаю, що актори самі мають починати будувати таку спілку, і має бути одна людина хоча б добре обізнана в правових питаннях, в бюджетах і так далі. І навколо цього починати будувати своє ком'юніті, на початку маленьке, потім більше. Так само було в Фінляндії. Один відомий фінський актор у 50-х роках заснував спілку і з таким розвивається. Питання? I had one personal question. Like through all like these years in the industry, I imagine you had some ups and downs, and you had maybe the periods when you were not casted. How did you manage to keep going and to actually keep the balance in life? Oh, I don't know. In many ways, now it's hard times, and I. Yes, I don't know if it's in Ukraine popular, but many actors, me too, read audiobooks, for example. It's where in Finland it's a huge wave of audiobooks. It's very frustrating, only waiting sometimes. Yeah. It's impossible. It is not human like to have to do something. Yeah, but try to be alive. Mm-hmm. In that sense. Mm-hmm. Well, yes, I wrote one audio book, but I write radio plays.
Отже, як ви переживали важкі часи, коли не було ролей, що вам надавало сил? І у такі часи у нас в Фінляндії зараз дуже популярні аудіокнижки, і багато акторів записують аудіокнижки. І я так само записав книжку і записував також радіовистави. Намагався взагалі щось робити зі своїм життям, тому що просто сидіти і чекати – це не зовсім життя. Can I add, one thing is also is to develop yourself constantly if when you're waiting is to, it's so easy nowadays to learn languages, which mm-hmm. helps Duolingo or whatever. You can learn a language, you can practice making self-tapes on your phone, you can practice shooting on your phone. I mean, to just develop yourself and keep yourself in the craft constantly mm-hmm. so that you are, when the time comes and when the day comes, you're prepared and you don't have to dig yourself out from a hole, but you're like instantly there. And I think that's a thing which is very much easier nowadays because of the possibilities, digital possibilities. You can also follow and be aware, learn and develop yourself. I think that's a thing which is very possible. And a good can I ask about audiobooks? Поки чекаєте, необхідно постійно розвиватися. Зараз дуже легко вчити мови до Duolingo, будь-якими іншими засобами. Дуже легко практикуватися, записувати саме проби на телефон, щоб постійно залишатися в майстерності. Тоді, коли настане та потрібна мить, вам не довелося себе відкопувати, а ви вже в повинні ментальну готовність. Хотіли питати. Yeah, sorry. About audiobooks, didn't you have any copyright charges because, well, you see as Luki wants to make audiobook, but it's actually not your book and you don't have copyright for that. Mm-hmm. Didn't you have any problems with that because... Yes, I don't have any rights. It's only one. I read it and that's it. There are agencies, I think you're asking about, it's an agency which has the rights for the books. Oh, and so then they hire actors, legal. Yeah, so it's good. Yeah. I just thought it, chose any book and decided to... No, it's you're hired as an actor to read the book in okay, an agency. Okay, you got the rights. It. Thanks. Щодо аудіокнижок, це не ви обираєте книжку і читаєте. Захищення авторськими правами. Права має агенція, і агенція вас наймає. І потім, коли ви завершите читання, у вас вже немає жодних прав. Які, можливо, реальні поради ви дасте нашим лекторам, щоб в них попереду довгий шлях? Які поради ви можете дати з боку вашого досвіду? Що їм варто знати для того, щоб стати кращими всім? Doing all actors here today, they have a long way ahead of them. And can you give them any practical real advice? What do they need to know in order to be in this profession? As I said, enjoy and what you do and trust you and because as an actor now, I think in Finland, everywhere, it's not easy to be actor, freelance actor. I think now all actors are freelance. With. Yes. Don't give up. Don't give up. Ви здавайтеся і отримуйте задоволення, тому що зараз і Фінляндії, напевно, по всьому світу будуть акторами просто. Є якісь питання? It depends on time, what is now, what my feeling now. It's a main point, I think. And I can be something different, something new, something special, something, it's my, I like it. If I possible change, same as I do
last year and totally different look. Of course, I choose this different because it is. Я обираю проєкти залежно від того, як почуваюся в конкретний момент, і я завжди оберу щось нове і незвичне для себе, і оберу якусь зміну. Тобто, якщо ти вибереш проєктом схожим на те, що я робив минулого року, і зовсім нове, то я оберу щось зовсім нове. Maybe you have some interesting story about some fantastic, like, was reading the script and see, I believe that you have some story when you was rejected. I just try to ask you, like, maybe some funny story when you was watching the project then when it's when it was finished and you was thinking, no, I must be there. That's amazing. Maybe, but it's usually the reason is that I don't have time because I like to do a lot of different roles and things. I don't remember. Some funny story. Some funny. Tell some. Why I'm not here? There. I don't know. That's funny. I don't have funny story. Or do you have a story when you are in a project and then you look at it and like, I don't want to be there. Many times. Always. Always? Yes, no. Right, they're not going to answer. But what happened to you? Why did you reject the stories that you rejected? Just because you didn't have time, or just you didn't like the story, or you didn't like the characters? Time is probably time, or maybe life situation, or it is bullshit. It's totally bullshit. Why? I don't. It's one reason also. Чому ви зазвичай відмовляєтеся від якихось проєктів? Це або брак вільного часу, або якісь особисті обставини, або я дивлюся на цей сценарій, і я розумію, що це повна меча. Have you seen any Ukrainian films? Or maybe have you seen some Ukrainian actors in work? Yes, good question. No, I have seen Ukrainian documents in Finland television. Yes, but Ukrainian. In today's in Mariupol. Yes, that was it. Yes. But I don't remember now. Mm-hmm. I have. Yes, very interesting. I just wanted to ask you about maybe the difference between Ukrainian and Finnish actors, and what could you advise us? I don't know, to improve or to maybe you can say something is we do better. I think I can't. How about you? Well, I'm embarrassed to say also I have too little knowledge about the feature or picture films of Ukrainian, but ashamed to admit it that I haven't seen so much. But unfortunately the distribution, they don't come to Finland and so it's impossible. The only way is to see some festivals, and I haven't actually, the major Ukrainian films which have been shown possibility are the documentaries. So, but unfortunately, no. That's it. Homework. Watch Ukrainian festival. I'll get back to you. Це можна сказати, але не так багато бачили українських художніх фільмів. Останнім часом на телебаченні в Фінляндії показують українські документальні фільми, бачили 20 днів у Маріуполі. Але художні фільми в дистрибуцію в прокат не доходять. Єдиний шанс – це побачити їх на фестивалях. Але це буде домашня робота. Mm-hmm. So maybe you was watching some of our play in
this festival, so likely for it. This time, no, we arrived yesterday so late and we had our own film screening today, so tomorrow, so it's always when you come as a filmmaker to a festival, you can see maybe one film. Тому на жаль, ми приїхали лише на 2 дні. У нас був сьогодні показ нашого фільму. Коли приїжджаєш на фестиваль як режисер, то дуже мало шансів подивитися чиєсь кіно, але можливо завтра. Is this possible? And if it is, then how hard it is to become rich being an actor? No, probably it's not. Yes. It is possible when you have, for example, there are these, I guess every country has it, that there's this small group of actors who are cast in every film and every series, and so they're sold with their name. And so they are also necessarily the projects that they are in are not quality-wise projects anybody could be so proud about, but they can earn the money. So in a way, yes, it is possible to get rich. But not in Finland, so. It is. I mean, yes, it is possible to be. There are very many rich actors because then they also get different opportunities. They are cast into advertisements, they're cast their voice into all big ads, like which everybody knows, and it is possible, but it's a very, very small percentage of how you can actually get rich as an actor. Багатим акторам стати можна, але це дуже невеликий відсоток акторів, як і в будь-якій країні, Фінляндії так само, актори, які знімаються в фільмах, які продаються завдяки їхнім ім'ям. І це не завжди проєкт, якими можна пишатися. Але тим не менше, це проєкт, які відбуваються постійно і дають інші шанси, такі як реклама, як записи голосу і так далі. І в Фінляндії вони теж є, але небагато. Can I ask both of you a long-term relationship? We're working together at this meeting that also remember your first experience when we was working together. Yes, but we don't work together every day. No. This movie and one we make. We've been making theater. Yeah, I started out as a theater director, and we had we founded our own small theater company, and we made small productions, and we started working then, and basically, I guess it was, there we made a couple of productions, and then I moved, starting to focus more on film, and then we turned into film. But it's not often that we work and together. It's not a problem, I think. Oh, we have rules. We have rules. Yeah. Well, the rules is like it's work. Yeah, it's work. When it's you're work. In the workplace, we are like respecting ourselves, like. Act like he's a colleague as our other actors too. Not a couple, right. No. But it's also, it's not like a strict, but if, I mean, I guess some people's energies are not fit. There are many people I know, couples who are working together who absolutely shouldn't and don't. But I guess our energies go together in a way, so it is easy. I don't feel that there's ever been problem in that sense. Yeah, it's respecting the space. I respect him as I respect other actors, and yeah. Увага, повага. Yeah. Ми почали працювати разом, коли заснували нашу театральну компанію і робили невеликі театральні вистави. Це був перший досвід, а потім я більше зацікавилася кіно і почала знімати кіно. І з тих пір ми працювали разом ще на цьому фільмі, який привезли, і на ще одному фільмі. Тобто це не часто відбувається. Але коли відбувається, у нас є чіткі правила. Ми поважаємо одне одного, як поважали б колег і інших акторів на майданчику. Але в той самий час у нас ніколи не було проблем. Здається, що просто енергії відходять одна одній, і це працює. On the other hand, it's like it's nice to have somebody close on the set. It's their long days. It's lonely. Director's job is very lonely. You're responsible on your own about
many people. So in a way to have in the back of the mind that, ah, some person at least loves me here. Or I think that he does. So it's a comfort in a way to have somebody close to you. Oh. Мені насправді дуже приємно мати на майданчику людину рідну, близьку, яка мене любить, тому що професія режисера, вона дуже самотня. Одна людина відповідає за багатьох, і думка про те, що на майданчику якось рідно, і вона мене б'є. Ну, і якщо питань у вас нема, і дуже вам дякую за те, що ви приїхали в Україну під час війни, ми не побоялися це зробити, за те, що ви представили на цьому фестивалі ваш фільм, за те, що поділилися вашими порадами. І ласкаво просимо знову в Україну, сподіваємось, вже мирно, і дивитися українські фільми, щоб побільше. Thanks a lot for your courage to come to Ukraine during the war. Thanks a lot for bringing your film, for sharing all your advice. And we would love to see you here again in better times and to watch more Ukrainian movies next time. Thank you. Thank you. Чи повинні характери акторів співпадати з характерами персонажів? Як на мене, якщо візуал актора співпадає з характером персонажа, прописаного сценаристами, то це, напевно, важливіше, ніж його внутрішній характер буде співпадати з характером персонажу. Хоча, як на мене, одне без другого не спрацює. Характер актора все одно якимось чином буде впливати на характер персонажа. Ну, більш конкретно. Більш конкретно. Да чи ні? Я вважаю, що на це питання немає конкретної відповіді. Акторська сфера – це величезна робота. Персонаж може бути прописаний не так, яким ви всередині себе як людина відчуваєте. Персонаж може бути прописаний інакше. Ну, а якщо він точно прописаний і з якимсь характером? Це дуже круто, коли характер актора співпадає з написаним автором персонажа. Це дуже круто. І це тоді, мені здається, ідеальне потрапляння кастингу, візуалу, внутрішнього світу. І тоді персонаж виходить максимально повноцінний. Дуже дякую. Дякую вам.